В Іваніці заклад середньої освіти перших-третіх ступенів опалюють твердим паливом. Для цього використовують два твердопаливних котле на 80 кВт, розповідає кочегар школи Василь Коханський. Автоматика відрегульована так, що вона може дати температуру до 85 градусів. Але нам не потрібна така висока температура до 85 градусів, то ми тримаємо десь такого 60-65 градусів. Директорка школи Ганна Калінічанко каже, в одному приміщенні об'єднані школа та дитячий садок. За її словами, опалюють торфобрикетами та солом'яними брикетами. А ще використовують дрова, які заготовляють працівники школи. Ми можемо відкоригувати, ми можемо трошечки додати більше тепла. Адже були такі моменти, що коли ми палили газом, що і газу інколи не буває. Перекривають там ремонти якісь, а ми собі ні від кого не залежні. В Іванівській школі навчаються 105 дітей. Про тепло в школі кажуть. В школі нормально, тепло, уютно. Школа села Ілавча також об'єднана з дитячим садком. Директор Ілавчинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ігор Маційовський каже, за один опалювальний сезон використовує до 70 тонн торфобрикетів. Приблизно там в них десь де пів тонни опалення, ну, може і менше, як залежить від температури. Зараз, наприклад, менше йде. Нема потреби, щоб вночі опалювати. Це ми економимо, можемо навіть і обійтися деколи і 200 кілограм, якщо одним котлом. У школі навчається 110 дітей. Тепло є. Десь в районі поля. Коли приходжу, то вже тепло в школі. Зранку, коли приходимо, не страшно роздягнутися. Ну, загалом дуже тепло. І на коридорах, і в самому спортзалі. Класи в нас зручні, тепленькі. Опалюють твердим паливом і у Глищавецькій гімназії. Тут кочегар Дмитро Мимрик. Каже, опалює гімназію торфобрикетами. В даний момент до 5-ї години такого, а потім буде холодніше, будемо більше закидати і більше будемо палити, довше. Директорка гімназії Стефанія Ковальська каже, приміщення має 1600 квадратних метрів. Ми оптимізували опалення, оскільки в нас не настільки багато учнів, і частина другого поверху в нас не опалюється. А опалюється тільки перший поверх, частина, де є дошкільна група і цокольне приміщення. За словами директорки, у гімназії навчається 30 учнів. Учні та вчителі, з якими ми поспілкувалися, про те, чи тепло в школі, кажуть. Комфортно вже зранку. Вони, напевно, набагато раніше починають опалювати. І в мене уроки до 4-ї години. І в кожному приміщенні затишно, тепло. Приходжу до школи, тепло, затишно, комфортно. У селі Сороцький один з корпусів гімназії та дитячого садка опалюють дровами, розповідає голова Іванівської громади Руслан Шафронович. Другий корпус ще опалюють газом. Зробили обрізку дерев і ще ми мали давніший дозвіл так само від екології. Там були аварійні дерева, в нас вони попадали, ми зробили чистку своїми силами, комунгоспом. І таким чином маємо тут дрова власні. Голова Іванівської громади каже, для шкіл громади торфобрикети закупляють у сусідніх областях. У місцевих виробників купляють соломенні брикети. Також використовують дрова, які школи самі заготовляють на зиму. Наприклад, Ладі і Лавча. Нам йшло на день десь, коли морози, 300 кубів газу. 300 кубів газу при тих цінах була досить таки величезна сума, дуже велика сума. І навіть зараз то велика сума. А якщо ми перейшли на торфобрикет, ми почали використовувати в районі еквіваленту 100 кубів газу. Тобто на той час в нас економія складала понад 70-80%. За словами Руслана Шафроновича, у громаді є 4 школи. Усі вони на твердому опаленні. Почали встановлювати твердопаливні котли у 2014 році. По коштах сталої цифри суми нема, тому що залежить від ціни на газ. Якщо минулого року ціна, знаєте, була значно більша, того року дешевша, тому в нас економія цього року буде менша. Але в середньому мінімум 50% ми економимо на паливі, порівняно з газом. В кожній школі маємо 1, 2, 3 генератори. Коли, наприклад, буде велика висока температура або часткові перебої світла, ми зможемо дати собі раду і не будемо залежні від зовнішніх чинників. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев каже, середня ціна на газ для шкіл України становить 18 гривень 53 копійки за кубометр. Найбільша
стаття витрат в бюджеті відповідної установи на опалювальний сезон. Саме сплата за паливо для того, щоб забезпечити прийнятні умови перебування в школах учнів. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин про економію на опаленні каже. Якщо є така можливість, то твердопаливні котли з точки зору експлуатації можуть бути дешевшими для бюджету, ніж газові, особливо от в періоди таких пікового зростання, коли цієї зими, точніше вже попередньої, вартість газу досягала там 50 гривень за кубічний метр. Ну, відповідно, використовувати замість газу тверде паливо, ну, просто дешевше. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.